Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Нагадаю, що партнером нашого ефіру є вода Трускавецька. Трускавецька з самого серця Карпат. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Далі ми будемо говорити про атакамси. Нагадаю, що 17 жовтня Збройні сили України вперше використали ці далекобійні ракети, які були надані нам Сполученими Штатами Америки. Були нанесені удари по авіабазах росіян в тимчасово окупованих Бердянську та Луганську. Інформацію про ракети «Атакамс» також підтвердив президент України Володимир Зеленський. Пам'ятаємо про те, що росіяни говорять постійно про те, що далекобійні ракети від США – це чергова червона лінія, називають найгрубішою помилкою. От саме таке надання. І от про ці червоні лінії будемо говорити зараз з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, посол України у США – 2015-2019 роках. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Ми, з одного боку, дуже часто так от відмахуємося від того, що кажуть росіяни про червоні лінії і так далі, але ну от посол Росії в США, його там прізвище Антонов, найгрубішою помилкою це називає, каже про те, що Вашингтон послідовно веде лінію на повне згортання двосторонніх відносин, і ми розуміємо, що ці двосторонні відносини між США та Росією дійсно є, і США прислуховується до того, що говорять в Росії, то чого можна очікувати після того, як атакамси з'явилися на озброєнні наших захисників? Перш за все, можу сказати, що червоні лінії перейшла Росія і Путін дуже давно. Що значить гатити по Україні стратегічних бомбардувальників, які в принципі робились для того, щоб брати участь в глобальній війні ядерній? Це вже не просто червоні лінії перейдені, це вони вже все використали практично. Тому, коли він починає цю розмову, її читати треба наступним чином. Що побоювання програшу зростають. Як тільки США і союзники надають більш якусь потужну зброю, а я дуже сподіваюся, що колись прийде час і наданню таких обсягів і за видами озброєнь, які змінять правила гри, це коли будуть платформи, авіаційні, які можуть нести ракети до 500 кілометрів, ну, хорошо, не до 500, може менше, ну, з хорошими боєголовками, то тоді, звісно, ситуація для Путіна дуже погіршиться. А зараз його нервова реакція, тому що, я сказав, його не цікавить наслідки атакамс, тому що ми це подолаємося, а з іншого, що це помилка, складна ситуація. Так, я не зрозумів. Якщо вас це ніяк не хвилює, то при чому тут ваша істерика зараз? Тому, в принципі, я думаю, у нього істерика ще тому, що вони пропустили, їх розвідка військова пропустила саме підготовку використання цих ракет проти аеродронів. До речі, не проти цивільних, проти аеродронів. Тому, в принципі, дуже вчасне повідомлення. Ми, звісно, очікували його раніше, але зараз повідомлення офіційне, яке прозвучало від офіційної Вашингтону, дуже вчасне. Якраз Китай передали привіт і сказали, що Україну будуть підтримувати далі. Нехай вирішують, що робити далі з Путіним і з його цими спробами триматись всіми силами, прямо кидаючи тисячами своїх на убой своїх солдатів. Пане Валерію, чи правильно я вас зрозумів, що от ви вбачаєте, що це ну не є таким співпадінням, що саме в той момент, коли проходить у цей форум «Пояс та шлях», один пояс, один шлях, ще називають його, в Китаї, куди завітав Путін, так, що саме в цей час в Україні показали, як можна ефективно використовувати далекобійні ракети від США? Абсолютно вважаю це не співпадінням, але не використання, а саме заяву офіційно підтвердження Сполучених Штатів. Тому що, очевидно, Путін їхав переконувати свого сюзерена, очільника Китаю, фактичного сюзерена, що в нього є багато можливостей, він перемагає, тобто США розгублені, в США політична криза, Конгрес не може прийняти рішення стосовно фінансування, і от зараз якраз пауза ця була дуже чітко заповнена. Танки «Абрамс»,
ракети «Атакамс» і чітка заява Джозефа Байдена офіційна, що США будуть допомагати і Ізраїлю, і Україні подолати дії терористів, ті, хто намагається змінити світовий порядок. Я впевнений в тому, що ви бачили оцю публікацію в «Нью-Йоркері», так, там йшлося про Джейка Салівана, радника президента Байдена з національної безпеки. Має назву ця стаття «Випробування боєм для Джейка Салівана. Інсайди битви Білого дому за те, щоб зберегти здатність України до боротьби». Ну і там головна думка про те, що саме пан Саліван відіграє дуже важливу роль, коли і що нам надають, що от він має такі графіки, коли і звідки що надходить. Ну і багато співрозмовників цього видання, вони говорили про те, що великий недолік Джейка Салівана в тому, що він дме на вітер. В сенсі, що він дуже-дуже обережний, і от його серед іншого навіть зараховують в такий табір тих, хто хотів би все-таки примирення з Росією. Як ви гадаєте, а оці атакамси, які дійсно були вже нам підтверджені, хоча, здається, в невеликій кількості, чи це говорить про те, що пан Саліван припиняє дути на вітер? Ну, насправді, ми знаємо, що є різні позиції стосовно тактики і стратегії. Стратегія, в принципі, об'єднує і радника з національної безпеки Джейка Салівана, і очільників Пентагону, Держдепу. Це ми знаємо, що не допустити війну в країни НАТО, Європейський Союз, і не допустити ескалації, а при тому не дати Росії перемогти. Тобто, в принципі, вони всі підтримували цю стратегію. Джейк Саліван ніколи, на мій погляд, не був за примирення з Росією на будь-яких умовах, особливо після шантажу російського перед вторгненням. Вони тоді надіслали лист прямий в Вашингтон, це шантаж був Путіна. Ну, хто ж із нормальних зміняємих людей буде реагувати на шантаж? Тому є певна, є певні різні бачення стосовно динаміки, темпів, термінів і так далі. І мені здається, позиція Джейка Салівана змінилася останні місяці. Я не можу сказати, коли точно відбулося цей сув, але раніше він, очевидно, і можна сказати, навіть публічно говорив, я вам нагадаю фразу «Атакамс ми не надамо». Да? Була фраза на брифінгу. Ну, а тепер вона є. Значить, так, його також підходи корелюються. Це нормальна ситуація, він дивиться глибше. Він, до речі, зайшов, що називається, в регіон глибше, тільки спочатку широкомасштабного вторгнення. Тому що раніше його інтереси, в тому числі наукові, я знаю це, я слухаю його виступи, там лекції, коли він і не був на посаді, то про Китай, про Південну Азію. І саме там очікувалось загострення і регіональний конфлікт. Ну, але Путін затягнув цю війну в Європу, і, звісно, зараз корекція буде відбуватись відповідно до подій і на фронті, і загалом в геополітиці. А оця от погроза, яка прозвучала, я так сприймаю, як погроза чи такий, знову шантаж, що ми будемо міняти правила гри у світі. Правда, сказав Путін, і що Китай це підтримує, будуть нові правила. Це прямий виклик, і в тому числі адміністрації. Тому не буде там Джейка Саліна такого, який був рік назад. Ну, це добре. Я думаю, що це дуже хороша новина для нас. Але я, хочу повернутися все-таки до тих сигналів, які надсилає Росія, в тому числі через рот Путіна. І от ми можемо що завгодно говорити, так, але от Росія впевнена в тому, що ніякої суб'єктності Україна немає, і треба напряму говорити з Штатами. І тут є дві заяви, от нещодавно вони прозвучали від російського диктатора. Перед візитом в Пекін він розмовляв з китайською медіакомпанією, і там сказав, знову, нібито нічого не сталося, він знову сказав про те, що для нас дуже важливий нейтральний статус України. Це перше прозвучало. Вже в Пекіні, здається, він спілкувався з журналістами, з пропагандистами, і там вже сказав про те, що нібито в Україні замислюються про переговорний процес, але треба скасувати декрет, що забороняє переговори. Я нагадаю аудиторії, що таким рішенням Ради національної безпеки та оборони було прийнято такий
як це сказати, ну, рішення було прийнято щодо того, що неможливо вести переговори з Путіним тільки якщо хтось інший буде очолювати країну. То як ви гадаєте, це ж звертаються до Сполучених Штатів? Це ж означає, що вони кажуть, ну от ні в якому разі не приймати Україну в НАТО? Що можуть думати про це в США? Ну, по-перше, це указ президента України Володимира Зеленського, який підтвердив рішення РНБО. Він не буде відмінений, тому що це було би дивно, а і, в принципі, він більше носить характер внутрішній. Да? Ми розуміємо, що з Путіним, я принаймні розумію, які переговори з Путіним, який один стіл переговорів. Ну, ми ж не такий у нас підхід, як у лідера Китаю Сі Цзіньпіня. Тому що він з одного боку, Сі Цзіньпінь, говорить, що коли даруєш троянди, то аромат залишається на твоїх руках, що, в принципі, правда. Але коли ти тиснеш руку Путіну, злочинцю військовому, якого воєнного, в якому кров просто капає з рук, то, вибачте, ця кров на твоїх руках. Тому тут іще треба розібратись на той момент, коли буде наша перемога, що буде з Путіним. Я думаю, що якщо, дай Бог, це піде так оптимістично, то Путіна взагалі в переговорах не буде. Його як суб'єкта не буде, буде США і Китай. Тобто, да, і, на жаль, і ми не зможемо вирішити питання без зовнішніх таких речей, тому що, з одного боку, ми не підемо на прямі переговори з злочинцем, з іншого боку, ми залежимо, як і Росія, тепер все більше і більше від Китаю, ми залежимо, відверто кажучи, від партнерів в темпах постачання озброєнь. Тому, і навіть не тільки в озброєнні, в фінансовому плані, тому так, вплив США буде серйозний. Вплив Китаю буде зростати над Росією. Може прийде така точка, що саме США і Китай будуть обговорювати ці питання. Можливо, навіть почнуть в листопаді вже під час візиту планованого Сі Цзіньпіня в Каліфорнію. Тобто, можливо, там. Це погано, звісно, що суб'єктність, ну, я би сказав так, тут не суб'єктність втрачається України, а, в принципі, ми не можемо самі вирішити це питання. Але і Путін хай там не харахуриться. Він уже давно втратив ті можливості, які були в нього. Вже розполовинили всю його, половину армії немає. Тобто, а далі буде. Тому я думаю, що це, от його, коли він емоційно починає говорити, є такі фрази, ну що Київ вже думає про переговори. Це читайте зворотнє. Путін хоче. Дуже хоче переговорів, які зафіксують його окупацію частини України. Він просто вискакує з штанів, щоб тільки це забезпечити. А я вам скажу, що це, що сказали зараз китайці, і те, що Путін починає говорити, свідчить про те, що він не домовився з Сі Цзіньпінем про безмежні там unlimited підтримку війни назавжди. Як він каже, ми завжди готові воювати. Ні, Китай йому по руках дав, я впевнений в цьому, взяв північний шлях, уже отримав доступ і сказав, мабуть, давайте там уже думає, як це закругляти. Я впевнений в цьому. Єдине, звісно, що вони формують антизахідну коаліцію і все рівно ця історія протистояння двох таких, можливо, блоків, можливо, двох центрів сили, вона буде тільки розгортатись. Але в європейському регіоні, я думаю, що ми будемо свідками наступного року поступового зменшення розгортання такої регіональної війни. А як ви гадаєте, чи можемо ми бути впевнені в тому, що от Китай не передає те озброєння, яке потрібно Росії через Північну Корею? Вже були публікації, такі дослідження того, ну от скільки таких військових вантажів вже прийшли на територію Росії. Там говориться, здається, про Краснодарський край, це за 200 кілометрів від України. То, можливо, Китай, ну от напряму не буде нічого підписувати, підтверджувати і так далі, але через свого проксі може надавати все, що Росії потрібно, щоб далі вбивати українців. Ну, у нас немає підтверджень такого, це зразу буде видно на фронті. Ми знаємо, що Китай дійсно там більш прихильно ставиться забезпечення дронами зараз Росії. Раніше доступ українців був однаковий, зараз складніший. Але, щоб сказати, що Китай готовий до постачання, ну, таких озброєнь, як снаряди, там, ракети, цього немає. Росії навіть зараз товари подвійного призначення і важливі, дуже важливі. Тому
Ну, я не можу говорити без фактів, що Китай це робить, але, ну да, тобто це можливо, в принципі, але для Китаю це буде дуже серйозна іміджева втрата, тому що Китай і так Росії надав дуже багато для ведення цієї війни. У них товарообіг з Росією зріс два рази з 2014 року, з початку російської агресії проти України, 200 мільярдів зараз. Ну, тобто він, ну, Китай частково фінансує, ну, не частково, він бере участь в фінансуванні війни. І демпінгові ціни на нафту це ми підтверджуємо. Це не може тривати вічно, але Китай вважає, що він достатньо допомагає Путіну. Ну, я скажу свою думку, таких офіційних заяв немає. Китай позиціонує себе як збалансованою політикою, але очевидно, що цей баланс на користь Росії. Останнім часом, сподіваюся, буде корекція, деякі сигнали є. І, ну, поки що Китай грає на Путіна більше. І з часом, я думаю, що це все-таки буде зменшуватись. І дуже було б дивно, якби в цих умовах Китай пішов би на пряме постачання озброєнь, хоча би через КНДР. А те, що з КНДР пішли потоком озброєння, та, це також правда. Тому побачимо, у мене немає якоїсь інсайдерської чи там інформації про що в тих великій кількості контейнерах. Але якщо це проявиться на фронті, це буде, я вважаю, помилка Китаю дуже серйозно. Ну, ми сподіваємося, що наші американські та європейські, можливо, азійські партнери зможуть це дослідити, так, що саме в цих контейнерах, чи це не Китай передає через КНДР, але треба трошки почекати. А інша, звичайно, важлива історія, яка от розгортається просто перед нашими очима, це те, що відбувається на Близькому Сході після варварської атаки терористичного групування Хамас на Ізраїль. Ізраїль має намір дуже жорстко відповідати і відповідає саме за зараз в Ізраїлі знаходиться президент США, так, і тут, звичайно, ми не можемо не мислити в контексті нашої війни. Багато запитань щодо того, а наскільки буде відвернута увага від України, наскільки у США буде спроможностей щодо того, щоб допомагати і нам також зі всіма цими проблемами в Конгресі, які ви згадали. Але я от таким чином хочу вам поставити запитання. Ми розуміємо, що наближаються президентські вибори. І, звичайно, Джо Байдену, як кандидату від Демократичної партії, скоріш за все, так і буде, якщо не буде проблем зі здоров'ям. Так ось, що йому важлива перемога. І перемогу в Україні, на жаль, він, ну от, показати не може. Ми можемо говорити про те, що це у нас немає просувань, незважаючи на всі зусилля і героїзм наших воїнів через нестачу американської зброї, але для внутрішньої аудиторії це не означає. Так ось, дуже довго формулюю. Чи не може бути так, що от зараз Байдену буде важливіша перемога Ізраїля, і він її буде продавати, а Україна, ну, вже на другому плані? Ну, ви говорите словами політтехнологів, да, які дійсно будуть мати певний вплив під час кампанії, але при тому Джозеф Байден залишатиметься діючим президентом. І це треба враховувати. Тому різких якихось рухів не буде. Впевненість в мене серйозно стосовно того, що до літа наступного року, ну от я тут бачу, обсяги допомоги США не будуть змінюватись, зменшуватись. Динаміка, може, навіть будемо сподіватися, зросте до якраз на зимову весінню кампанію нашу деокупації території. Якщо говорити про значить, періоди далі, важко сказати. І тут дуже важливо, наскільки затягнеться війна саме на Близькому Сході. Тому що ви ж бачите зараз два сценарії, ну такі основні. Це все-таки антитерористичні дії в цій війні Ізраїля проти Хамас-терористів, не проти Палестини. І другий – це розгортання, на жаль, також шанси ці є, розгортання арабо-ізраїльської війни. Ну, принаймні, це от незрозуміла ситуація, хто поцілив в госпіталь, підняла дуже серйозні емоції і загострила питання. Якщо буде довго, тоді так, це вплине на Україну, очевидно. Довго, я маю на увазі, це як мінімум кілька місяців. У нас є певні позиції, правда, по запитам
по озброєнням, що Ізраїль, що України, ми маємо підтримку США навіть по одним і тим же програмам, наприклад, FMF. Тобто там запит, наприклад, на керовані бомби і на, ну, те, що публічно звучало, і на системи ППО. Десь перетинається, але загалом, в принципі, в Ізраїлі ці склади американські, вони там знаходяться, вони вже там заповнені. І я думаю, що їх буде достатньо. Стосовно цього, ну, таких побоювання менше. Стосовно політичної позиції продовження програм фінансування і їх обсягів, ну, тут також, я думаю, спільний пакет, який планується внести вже от найближчим часом, він буде проголосований в Конгресі. Тому в мене немає якихось, ну, скажімо, таких вражень, що це щось зміниться кардинально в наступні півроку або фінансовий рік. Що буде далі, я не можу спрогнозувати. Далі можуть бути питання, але ж ми сподіваємося, що нам вистачить цього часу для того, щоб досягти своїх військових цілей. Ну і наостанок, я думаю, що настільки все динамічно, що ми з вами оцінюємо ситуацію станом от на сьогодні. А якщо виникне третя точка гаряча, а якщо раптом, ну це така конспірологія, я зразу скажу. Якщо просто доктрина американська, вона має на меті участь Америки в двох регіональних війнах і оборону самого континентальної Америки. Так от, якщо третя точка, я думаю, дуже хотілося б Путіну її розпалити там десь, ну, не знаю, про що говорив Лавров з північно-корейським лідером. Ми не знаємо, які питання обговорювались на закритій тет-а-тет зустрічі Путіна Сі Цзіньпіня. Якщо це десь розгориться в Південній Азії або навіть в Африці, то тоді увага дійсно буде розпорошена. Але я думаю, що вдасться все-таки Ізраїлю досягти результату і не окупуючи сектор Газа, про що зараз, власне, Джозеф Байден і веде там перемовини. Ну і щоб не окупував Ізраїль, а тільки швидко провів операцію. Ну і далі фокус уваги може повернутися на Україну. В будь-якому разі вибори в США – це з точки зору уваги до зовнішніх питань. Історія не сама сприятлива. Мірою наближення до дати виборів американці будуть переключатись на свої внутрішні питання. Пане Валерію, це враховувати. Ви знаєте, от наостанок хочу ще одне таке важливе питання з вами обговорити. Знову ж в контексті Близького Сходу. В понеділок американські та ізраїльські видання повідомили про те, що нібито президент Зеленський хотів відвідати Ізраїль. Там йому відмовили, нібито сказали, що не на часі. Посол України в Ізраїлю Євген Корнійчук це спростував. Він сказав, що не було такого запиту. Але ми бачимо, от це з'явилося в публічному просторі на анонімні джерела, як завжди посилаються. Ну і президента Зеленського немає в Ізраїлі, так? От є європейські лідери і інші, але президента України там немає. Як ви гадаєте, а от якщо уявити собі, що дійсно, ну от була така відповідь від офіційного Єрусалиму, то що вона означає? Згадати я не збираюсь, то я займався цим, коли був на посаді аналогічний. Так от, є таке правило, поки не узгоджені всі питання візиту, тим більше візиту лідера однієї воюючої країни до іншої воюючої країни. Тобто це багато питань різних. Там є візити інших лідерів, які, ну так, давайте чесно, не менш важливі Джозефа Байдена, ніж президента навіть моєї країни. Але дійсно, ми тут могли би не тільки висловити солідарність, допомогти. Я думаю, що треба орієнтуватись на офіційні заяви посла України. Якщо він говорить, це все не було, значить не було. Я думаю, що треба робити в будь-якому разі так, щоб спочатку здійснювалися візити, а потім преса це обговорювала. Пане Валерію, дуже дякую вам за вашу аналітику. Валерій Чалий, дипломат, голова правління Українського кризового медіа-центру, посол України у США у 2015-2019 роках був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.